Доброго дня. Мене звати Валентина. Я мама трьох діток. Мого найстаршого сина звати Данило. Йому 12 років. Середньому звати Кирил. Йому 8 років. І моїй маленькій донечці скоро буде 4 роки. Ми живемо на Чернігівщині, в маленькому селі Черніхівка. До війни ми проживали з дітками у Черніговському соціально-психологічному центрі. Але 23 лютого ми повернулися до себе в рідне село, у свій новий будинок, який ми домовилися купити під виплату. Але, на жаль, наступного дня зранку почалася війна. Було дуже страшно. Було дуже страшно не так за себе, як за своїх дітей. Ми навіть не знали, що нам робити, чи кудись їхати, чи залишатися. Але, на жаль, нас не було куди їхати і навіть за що їхати. Ми залишалися в своєму селі. Але дуже страшно стало тоді, коли до нас в село заїхали російські танки. Ми з дітьми навіть ночували в погребі. Було дуже страшно, коли це все стріляли. Ми не знали, що з нами буде завтра. Але дуже добре, що нашу область деокупували. Вони виїхали з нашої області, і ми залишились живі і неушкоджені. Я сподіваюся, що війна скоро закінчиться.